Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і зараз інформаційний блок новин. У студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про події четверга дивіться просто зараз. Перерва 3 місяці. В Україні збільшили інтервал між 2 вакцинаціями від COVID з 28 до 90 днів. Коронакриза позначилася на всіх. Роботодавці підраховують збитки, а наймані працівники стають безробітними. Умови виконали, конкурсна комісія дала добро. У Кам'янському визначили перевізників на 10 міських маршрутах. Понад 1000 ікон за майже 30 років. У художньому музеї Дніпра презентували виставку робіт сучасного українського іконопису Тетяни Жовнір. І про це та інше більш детально. Плюс 655 – стільки хворих на ковід виявили за попередню добу на Дніпропетровщині. Переважна більшість у Дніпрі – 268. Далі в антирейтингу йдуть Кривий Ріг, Кам'янське, Нікополь та Новомосковськ. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. При цьому подолав недугу 441 мешканець області. Загалом в Україні діагностували понад 15 тисяч заражених, ушпиталили понад 4 тисячі людей, кажуть у МОЗ. Найбільша кількість захворілих у Житомирській, Львівській, Одеській, Хмельницькій областях та столиці. Напруженою залишається ситуація в Івано-Франківській області, тому уряд виділив 60 мільйонів гривень на забезпечення медзакладів регіону кисневими концентраторами. До облаштування доступу до кисню потребує загалом 1572 ліжкомісця, з яких є лікарні, які нещодавно були включені до першої хвилі, які надають допомогу хворим на COVID-19. Крім того, кошти субвенції планується використати на встановлення окремих кисневих станцій, що дасть змогу безперебійно забезпечувати генерування кисню на території лікарень. Коронакриза позначилася на всіх. Роботодавці підраховують збитки, а наймані працівники стають безробітними. Торік число тих, хто залишився без роботи, зросла у Дніпрі в 6. Фахівці кажуть, втриматися на плаву змогли лише ті, хто адаптувався до нових умов або перейшов на дистанційку. Як карантин позначився на бізнесі та як змінився ринок праці, розкаже Марія Трибушенко. Ресторанний бізнес одним з перших зіткнувся з наслідками жорстких обмежень через коронавірус. Федір, власник мережі кав'ярень, розповідає, карантин застав його зненацька. Самий перший локдаун, який був в марті-апрелі місяця 2020 року, ми пережили крайне тяжело. Фактично, компанія була на грані закриття. Але минув час, бізнес трохи оговтався, каже дніпрянин. Зараз його кав'ярні працюють у звичайному режимі і навіть без збитків. Є небольшое зниження именно нашого доходу за счет нових затрат, яких раніше не було, зв'язаних зі средствами індивідуальної защити. Все остальное, в принципі, можна сказати, що на тому ж рівні, який був до карантину. А ось працівники івент-індустрії не отямилися й досі. Дар'я Бондаренко – співвласниця студії декору та квіткової крамниці. Разом з командою вже 7 років займається оформленням свят. Дівчина каже, 2020 виявився дуже важким. Дохід зменшився вдвічі, а квіткова крамниця й дотепер працює в збиток. На зиму, то есть из-за вот этой непонятной ситуации в стране, пришлось частично распустить команду, и в этом году мы будем ее снова восстанавливать, потому что понимали, что не сможем вытянуть ни по зарплатам, так как мы еще, наш приоритет в работе – это зимние корпоративы для компаний, и в этом году корпоративов практически не было. У Дніпровському центрі зайнятості кажуть, торік кількість безробітних суттєво зросла. До впровадження карантину в них на обліку перебувало майже 4 тисячі людей. До кінця 2020-го стало практично 24 тисячі. У 2020 році були працевлаштовані майже 10 тисяч осіб, з яких 7,5 тисяч мали статус безробітного. Сьогодні на обліку в Дніпровському центрі зайнятості перебувають 5348 осіб.
Фахівці одного з найбільших сайтів з пошуку роботи говорять, з початку карантину вакансій поменшало майже втричі. Серед найбільш постраждалих – сфера обслуговування, готельно-ресторанний та шоу-бізнес. Натомість ті галузі, хто змогли перейти на дистанційну роботу, навіть збільшили свої статки. Можна сказати, що ті професії, які змогли перейти в онлайн, стали більш затребуваними. І, наприклад, менеджери з продажів тепер шукають не тільки офлайн, а й онлайн. І IT-сфера також дуже швидко підіймається, і велика кількість людей переходить саме в онлайн на дистанційку і в IT-сферу. Експерти кажуть, серед професій, попит на які зростатиме – IT-спеціалісти, маркетологи, фармацевти, менеджери з продажу, дизайнери та фахівці у сфері сільського господарства. Марія Требушенко, Сергій Азовських, Денис Крикус та Ярослав Зособа. Open News, телеканал «Відкритий». Перерва 3 місяці. В Україні збільшили інтервал між 2 вакцинаціями від COVID. Covishield в Україні вводитимуть з інтервалом 90 днів. Про це повідомив головний санлікар Віктор Ляшко. Раніше він був 28 днів. І за словами санлікаря, зміни до національного плану вакцинації внесені за рекомендаціями Національної технічної групи експертів з імунопрофілактики. Збільшити проміжок часу між 2 щепленнями порадили також експерти в Канаді, Німеччині та Франції. Зважаючи на міжнародні дослідження, оперативний штаб МОЗ вирішив збільшити початковий інтервал між дозами. Страхування від побічних ефектів вакцини в Україні планують виплачувати компенсацію, якщо після щеплення виникли серйозні ускладнення. Для цього в Комітеті з питань здоров'я нації хочуть створити відповідний фонд. В МОЗ вже створили відповідний законопроєкт. За документом, держава нестиме відповідальність за наслідки вакцинації, поки законопроєкт на стадії обговорення. Наразі від коронавірусу вже вакцинували понад 70 тисяч українців. Врятувати не вдалося. Сьогодні в Дніпрі попрощалися з Костянтином Чебановим, керівником 4-ї міської лікарні. Лікар довго хворів на коронавірус. Спочатку березня був у комі, підключений до апарату ШВЛ. Колеги до останнього боролися, аби врятувати чоловіка, але недуга виявилася сильнішою. Костянтин Чебанов – кандидат медичних наук, доцент, понад 40 років присвятив медицині, 18 років керував міською лікарнею номер 4. Близькі та знайомі говорять, він був висококласним фахівцем, вірним другом і щирим наставником. Ми дуже добре знайомі, тому що він наш випускник, і ми дуже багато років проработали разом з ним. На базі 4-ї лікарні розположено 5 наших клінічних баз. Его отношение к академии, к вузу, к преподавателям, к студентам всегда было самое хорошее. Он всегда понимал нас, мы понимали друг друга, он всегда шел навстречу. Без маски зась. У Дніпровській міськраді встановили сучасне обладнання, яке розпізнає людей, які зайшли без захисної маски. Така система моніторингу має запобігати поширенню коронавірусу, кажуть у міськраді. Спеціальна камера відеоспостереження зчитує дані і передає їх на комп'ютер. Якщо людина в масці, а температура до 37,3 градусів, індикатор світитиметься зеленим. На відвідувача без маски зреагує жовтим, а червоний колір сигналізує людини під вищена температура. А ще камери можуть складати статистичні звіти, наприклад, показують, скільки людей зайшло до будівлі, скількох була підвищена температура і скільки були без масок. Вона водночас може зчитувати інформацію з 20 чоловік, працює десь на відстані 3-5 метрів. І крім там 2 камери в одній, якби одна звичайна дає відео, інша дає вже в термальному спектрі відео. І відповідно зберігає фотографії, щоб бачили, хто це саме. Камера може помилятися, але коефіцієнт похибки її значно менший, ніж при вимірюванні температури ручними термометрами. Дніпропетровщина серед лідерів по захворюваності на ВІЛ та СНІД. Щомісяця в нашій області виявляють 70 хворих на ВІЛ-інфекцію лише експрес-тестами. А насправді недужих значно більше, оскільки за статистикою 20% про свій діагноз навіть і гадки не мають. Такі невтішні дані наводять соцпрацівники громадської організації «Синергія душ» і закликають дніпрян тестуватися прямо на робочому місці. Все, що для цього треба – будь-яке вільне закрите приміщення. До безкоштовного тестування
фінансування долучився і колектив медіахолдингу «Відкритий», адже насичений робочий графік не завжди дає можливість зайвий раз перевірити стан здоров'я, тож бригада у складі соцпрацівників та медиків прибула до нашого офісу у зручний для всіх час. Ще зі шкільних років нам завжди говорять, що треба там дізнаватися такі речі, ходити і там раз на рік або у якийсь період часу здавати тест на ВІЛ, але я ніколи цього не робила. І зараз я зрозуміла, що якщо є така можливість, чому б і ні, чому б не спробувати, це дійсно дуже важливо. І ось таку собі звичку, в собі таку звичку виробити, це, я думаю, дуже корисно для кожної людини. Наша організація призывает к тому, чтобы тестировались на ВИЧ люди. Мы приедем в любую организацию, мы призываем всех работодателей, директоров, производств и всего. Мы приедем, протестируем, это удобно. Все свое привезем с собой. От вас нужно будет только одно помещение. Это анонимно, это бесплатно, это удобно. 7 мільйонів – стільки хворих на глаукому щорічно виявляють по всьому світові. На Дніпропетровщині кожного року недугу діагностують в понад 2 тисяч мешканців. Медики кажуть, спостерігають невтішну тенденцію – статистика захворюваності зростає. Глаукома – це перший крок до сліпоти, якщо хворобу не виявити вчасно. Але найбільша проблема – відсутність виражених симптомів, тому експерти радять регулярно відвідувати офтальмолога. Обязательно нужно посетить где-то хотя бы раз в 2-3 года офтальмолога, когда вы уже чувствуете после 40-45 лет. Если выявлена глаукома и начальная глаукома, то посещение должно быть не реже раз в 2 месяца. А если уже развитая глаукома, то в общем-то по нескольку раз, 2 раза в месяц. І до інших тем буде тепер світло і у віддалених районах Дніпра. Мережу зовнішнього освітлення встановлюють на житловому масиві Ігрень по вулиці Андрія Сахарова. Там її не було взагалі. На цій ділянці облаштують 8 залізобетонних опор з кронштейнами на 12 світильників з натрієвими лампами. Мережу зовнішнього освітлення з цієї вулиці подовжать до виїзду з міста. На в'їзді в місто є суттєвий поворот, і це створює небезпеку не тільки для громадського транспорту, а й для пішоходів, які рухаються вдоль узбіччя цією дорогою. Поки не було освітлення, це було дуже небезпечно, і навіть були нещасні випадки, коли люди травмували транспортні засоби. Зараз через те, що буде освітлення, буде набагато безпечніше. Останній крок. В області стартувало будівництво останньої ділянки Решетилівської траси. Там вже почали зводити чергову 29-кілометрову ділянку, готують основу майбутнього шляху. Викладають та утрамбовують піщану подушку, облаштовують водостоки. На магістралі працюють понад 6 десятків будівельників та майже півсотні одиниць техніки. Основні роботи зараз тривають у Царичанському районі. На фініші – будівництво мосту через канал Дніпро-Донбас та дворівневої розв'язки. Підрядникам залишилося зробити гідроізоляцію. Як тільки потепліше, укладатимуть асфальтобетонне покриття. На трасі буде 56 штучних споруд, серед них шляхопроводи для проїзду аграрної техніки та проходу худоби, а ще мости. Н-31 – це траса Дніпро-Кабеляки-Решетіловка, яка з'єднає місто Дніпро з містом Києвим. У нас було добудовано у 2020 році 28 кілометрів 600 метрів дороги. І зараз можна проїхати від міста Дніпра до траси Т-04-12, тобто вдовж каналу Дніпро-Західний, доїхати до старої траси. У нас остаточно закінчити, щоб цю трасу, у нас ще треба добудувати 29,5 кілометрів. Дніпровський аеропорт хочуть перейменувати, назву обиратимуть самі дніпряни. Варіанти – Дніпро, Кодак і Новоолександрівський. Обговорення назви аеропорту ініціювали народний депутат Сергій Демченко та міністр інфраструктури Владислав Криклій. Про це нардеп повідомив на своїй сторінці у соцмережі. Там закликає дніпрян писати у коментарях під його постом свої варіанти назви литовища. Найбільш популярний розглядатимуть на засіданні Кабміну.
Останній шанс для євробляхарів. Розмитнити авто за пільговою ставкою автовласники зможуть до того, як народні депутати ухвалять відповідні законопроєкти. Зараз їх готують до другого читання в Комітеті з питань фінансів та митної політики. Коли документи затвердять, євробляхарів жорстко штрафуватимуть. Про це повідомив голова комітету Данило Гетьманцев. За його словами, пом'якшувати умови для євробляхарів не будуть. Умови виконали, конкурсна комісія дала добро. У Кам'янському пройшло засідання конкурсного комітету, на ньому визначили перевізників на 10 міських маршрутах. Скільки було претендентів та хто став переможцем – далі в сюжеті. 10 маршрутів, 2 претенденти. У Кам'янському пройшло засідання конкурсної комісії, яка визначила перевізників, які обслуговуватимуть місцеві напрямки. Представники транспортного управління міськради кажуть, обидва автопідприємства виконали усі вимоги. Зокрема, взяли на себе зобов'язання оснастити транспорт GPS-трекерами та поставити на маршрут, що з'єднує Кам'янське та Карнаухівку, автобуси місткістю не менше 50 людей. Виставлялись на конкурс 2 об'єкта. Заявились по одному претенденту, оба претендента подали документи в соответствии с законом Украины про автомобильный транспорт и постановой 1081. Оба претендента были допущены и путем тайного голосования были определены переможцем, победителем. Обох претендентів, які брали участь у конкурсі на обслуговування міських маршрутів у Кам'янському, добре знають. Підприємства працюють у сфері перевезень не один рік. Крім того, нещодавно оновили свій автопарк, придбавши в Європі понад півсотні комфортабельних автобусів. Наше підприємство протягом 2 років провело заміну рухомого складу на автобуси великої міськості, які ми пригнали з Європи, Євро-5. Які працюють на метані, природному газі, екологічні, комфортні, сучасні автобуси, які дають змогу нашим містянам комфортно добиратися до місця призначення. Зараз міськими маршрутами, які обслуговують ці два підприємства, курсують 55 сучасних автобусів. Кам'янчани кажуть, новий транспорт більш місткий. Мовляв, їздити стало набагато комфортніше та зручніше. До цього намного хуже було. Постоянно было, ну, больше людей в салоне было, то есть создавалась давка, сейчас более свободно, более, ну, комфортнее ездить. 30-ка гарно ездить, нові автобуси з'явилися, 14-й гарно курсує. На лівий, на Черемушки, із лівого берега, на ДМК, все гарно. На який термін укладати договори з автоперевізниками конкурсний комітет вирішить впродовж 20 днів. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Служба безпеки України затримала у Дніпрі агента так званої ДНР. Зловмисник збирав розвідувальну інформацію про українські військові підрозділи, що дислокуються в регіоні. За версією слідства, мешканця тимчасово непідконтрольної українській владі території Донеччини завербували ватажки незаконних збройних формувань. Найбільше їх цікавили відомості про особовий склад і військову техніку підрозділів ЗСУ. Для отримання розвідданих куратори організовували інформатору закрити ті канали зв'язку. Для переміщення території регіону і ведення зовнішнього спостереження зловмисник використовував власний автотранспорт. Під час обшуків за адресою проживання ворожого агента правоохоронці виявили комп'ютерну техніку і засоби зв'язку із доказами протиправної діяльності та зброю і боєприпаси. Наразі вирішується питання щодо обрання зловмиснику міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Пожежні за роботою, фігурки рятувальників із тканини і повсті. У Дніпрі підсумували результати обласного етапу всеукраїнського конкурсу дитячих малюнків та поробок на протипожежну тематику. ДСНС кажуть, мета конкурсу – привернути увагу до проблем пожежної безпеки. Діти подали майже 1000 робіт, журі обрало 18 переможців. Лауреатів конкурсу нагородять цінними призами та грамотами. Цей конкурс, він має всеукраїнський статус, він проходить в 3 етапи – це міські і районні етапи, потім обласний, і найкращі роботи з областей, вони передаються в Київ до добровільного пожежного товариства, де обирається найкраще в Україні. Роботи оцінюються окремо малюнки і поробки, і є 3 вікові категорії – молодший шкільний вік, середній і старший. –
Певні традиції Дніпра. На виставку з такою назвою запрошують до історичного музею Яворницького. Експонати перлини музейної колекції, скляні та порцелянові певні кухолі 18-го початку 20-го століття, фірмові пляшки місцевих виробників хмільного, заводів Боте, Дюмлера, Лівонія та Мюнхен. Авторська екскурсія, де розповідатимуть про алкогольні традиції нашого міста, відбудеться вже цієї суботи. Наш фонд, колекція музею, має безліч предметів, експонатів, пов'язаних саме з історією алкоголю, ну і конкретно, звичайно, пива. Тобто це унікальні речі, якими пишаються світові музеї, тобто це порцеляновий посуд, в основному пивні кухлі, да? Потім стакани з гутнього скла 17-18 століття, це виробництво Саксонії, виробництво Польщі, там. От, ну, звичайно, ці пляшки, які місцевих заводів. Понад 1000 ікон за майже 30 років у художньому музеї презентували виставку сучасного українського іконопису авторства Тетяни Жовнір. Її роботи об'їздили Україну та світ, а от до батьківщини мисткині Дніпра доїхали лише зараз. Унікальною виставку називають ще й тому, що це третя експозиція іконопису за час існування музею, побували на вернісажі журналісти відкритого. Цю ікону Тетяна називає втіленням мрії. Каже, давно мріяла об'єднати під однією рамою 13 найбільших православних свят – від Різдва до Успіння Богородиці. У це важко повірити, але на все про все у мисткині пішов лише місяць. Візуально сприяттю і по, скажімо, по фізичному якому-то моменту виконання, ну це сама, скажімо, одна, я не скажу сама важка, ну одна із самих важких робот. Більше пішло часу на то, як її зібрати, щоб вони трималися, щоб вони там, я почала і так пробувати, і так, а воно не держиться. Іконопис став справою життя Тетяни Жовнір майже 30 років тому. Для цього художниця їздила брати благословення в монастирі. І хоча отримала його через рік, писати не перестала. Значна частина робіт у спеціальній техніці кракелюр – штучного зістарення поверхонь шляхом розтріскування кольорового шару, фарби або лаку. У мене немає свого почерка. Тобто я от бачу, звісно, в мене є які-то там уяви. Завжди переживаю, завжди от до роботи відносюсь як щось перше таке, розумієте? Не так, що я це робила, можна так. І от мене окремо якесь відношення. В її доробку понад 1000 ікон, а от у цій експозиції 32 роботи. Крім визначних ізводів ікон, експонуються копії із всесвітньо відомих сакральних творів Феофана Грека, Андрія Рубльова, а також варіації на тему українських народних картин «Козак Мамай» та «Катерина» Тараса Шевченка. Вона пройшла велику школу, як це робити. Вона засвоїла різноманітні техніки, наприклад, емаль, наприклад, золотого живопису. Тобто різноманітні техніки, які потрібно робити для того, щоб відтворити ікону. І ікона пишеться за жорстким каноном, але кожен художник вкладає свою частку душі, і тому виходить, вона все рівно якоюсь індивідуальною. Чоловік, займаючийся іконописом, він повинен бути однозначно духовним чоловіком. Коли художник створює произведення, він художник. Як тільки произведення покрите лаком, воно перестає бути вже художественним произведенням, а становиться образом, котрим чоловік молиться. Ну, однозначно, хотілося б, звісно, щоб ці ікони побачили світ. Влаштувати виставку у Дніпрі художниця 5 років тому пообіцяла батькові, а коли його не стало, пояснює, вернісаж присвятила його пам'яті. На відкриття виставки в рідному місті художницю прийшли підтримати рідні, а також колеги та друзі Міжнародної асоціації офіцерів спецпідрозділів по боротьбі із організованою злочинністю «Центр», з якими вона співпрацює кілька років. Вона – учасниця робочої групи зі створення асоціації. Так сталося, що вона виставлялася завжди за кордоном, і це був тріумф, до речі. Але з нами це вже п'ята виставка. Перша виставка була в Союзі юристів України, в Українському домі. І ще декілька частин військових, особливо льотних частин. Як мені там сказали, що, ну, знаєте, а я говорю, як вам цікава ця тема? А вони кажуть, ну, невіруючих льотчиків не буває.
Побачити зразки сучасного українського іконопису всі охочі можуть в художньому музеї Дніпра з 18 березня до 11 квітня. Це один із соціальних проєктів Асоціації офіцерів, який підтримали Офіс президента та Кабмін. Руслана Козиряцька, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Легкоатлетів із 8 вишів. У Дніпрі розпочався легкоатлетичний турнір серед студентів вищих навчальних закладів. Вони поміряються силами на бігових доріжках та в секторах для стрибків. І розіграють понад 30 комплектів нагород. Про перший день змагань розкаже В'ячеслав Куліш. Менше 7 секунд знадобилося Ігорю Булавці, аби фінішувати першим у фінальному забігу на спринтерській дистанції 60 метрів. Результат 18-річного студента Дніпровської юридичної академії – 6,9 секунди. Але міг би і краще, говорить спортсмен. На фінальний забіг пройшов без напрягів, тобто було спокійно, не тяжело. Но від себе максимум не показав. Наверно, неплохо думав о бігі, не настроївся. Значительно, щоб показати той результат, який повинен був бути. У жіночому спринтерському фіналі легко перемогла 16-річна Софія Чумак. У лютому студентка Дніпропетровського обласного вищого училища фізичної культури виграла юнацький чемпіонат України з легкої атлетики. Спортсменка у гарній спортивній формі, тож є усі шанси потрапити на літній юнацький чемпіонат Європи. З ким тягнутися, це не той рівень, що на Україні. Не зовсім потрібно ще працювати, до літнього сезону ще потрібно справляти. Головне на чемпіонаті України 100-100 з бар'єрами і думаю відбратися на Європу. Коли тренуєшся разом із Ярославою Магучих, це вже перевага перед суперницями, переконана Анастасія Кононова. Вона перемогла у стрибках у висоту на міських легкоатлетичних змаганнях. При цьому 17-річна студентка коледжу будівництва встановила особистий рекорд. Підкорила висоту 1 метр 60 сантиметрів. Ярослава, вона більше як ціль. Вона рядом тренируется, и ты видишь, как надо, и пытаешься стремиться за ней. Чемпіонат Дніпра серед вищих навчальних закладів – це останні зимові змагання легкоатлетів. На бігові доріжки і в сектори для стрибків вийшли студенти 8 освітніх закладів. Загалом сотня спортсменів. Ребята можуть займатися спортом, поки вони вчаться, ви ж прекрасно розумієте. Вот поэтому наша задача, чтобы вот ребята поступали в учебные заведения и там вот совершенствовали вот свое мастерство. Змагання проходитимуть 2 дні. Спортсмени розіграють 30 комплектів нагород у бігу, стрибках і метанні. В'ячеслав Куліш, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Це всі новини на цю годину. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію. Її номер перед вами на екрані 068-123-48-54. Залишайтесь з відкритим, бережіть себе і хай щастить!